Я, що коли людина приходить до Божий, вона перше ставить собі у мету почути, що Господь хоче говорити до мене. Вірю, що в церкві, в Домі Божому або в Домі молитві ми щось кажемо Богу, ми співаємо Йому, ми молимося, але є такий час, можливо, це проповідь, можливо, це просто, коли ми слухаємо і ми хочемо почути, що мені хоче сказати Господь. Колись я, знаєте, наводив молитву, якою я молюсь перед проповіддю, така молитва, вона має 5 пунктів. Якщо ви пам'ятаєте, перший пункт є і: Господи, допоможи мені, слухаючи Тебе, почути Тебе. Ми згадували, да, що люди іноді можуть слухати, але не чути. І на це буває різне обставини. Можливо, у людини горе якесь. І вона слухає, але думає про своє горе. Або людина, знаєте, запланувала купити собі автомобіль, авто. І вона слухає проповідника, але в голові вона перебирає авто, яке її купить. Або, знаєте, людина з ним посварилася. І вона сидить на служінні. І слухає проповідника, а в цей час вона продовжує сваритися з тим, з ким посварилася. Тобто вона слухає, але вона не чує. Я кажу про себе, в мене і було, коли людина мене дуже сильно образила. І знаєте, я прийшов на служіння, і я ловлю себе на тому, що я не слухаю, що Бог каже, а я в своїх думках продовжую доказувати щось цій людині. І думки приходять, а чому я це не сказав, а чому я так не сказав. Тому я хотів би, щоб ми молилися такою молитвою: Господь, допоможи мені, незалежно від тих обставин, яких я сьогодні перебуваю. Допоможи мені, Господи, почути Твоє Слово. Друге, що мені дуже, знаєте, важливо, щоб це Боже Слово мені зрозуміти. Зрозуміти. Я почув, і Господь, дай мені ще зрозуміти. І це Слово, і знаєте, третій пункт напрашується, Слово Боже розтворити в своєму серці. Дозволити Божому Слову не тільки взяти мій розум, але взяти все моє серце, попливати на моє життя. Четвертий пункт, який я бачу і молюсь про це, я кажу: Господи, допоможи мені те, що я почув, зрозумів, прийняв близько до серця. Четверте, допоможи мені це застосувати в своєму житті. Амінь. Щоб я не просто, знаєте, послухав, подивився. Знаєте, я, апостол Яків каже, що є люди, які приходять до Бога, як людина приходить до зеркала. Вона подивилася на себе, побачила свої недолі і не поправила ці недолі, і відійшла від зеркала, і що? І забула. Так і буває у нас. І так буває з Божим Словом. Людина побачила, почула, зрозуміла, що треба зробити деякі зміни, переміни. Але вийшла з служіння, закрила Біблію і забула. Тому четвертий пункт молитви, щоб я все Боже Слово застосовував в своєму житті. І п'яте, дуже просто. Господи, допоможи мені це Слово не забути. Нагадуй мені це Слово. Нагадуй, коли я буду в тих обставинах, в тій сфері, де потрібно мені це Боже Слово. Вам подобається ця молитва? Почути, зрозуміти, прийняти, застосувати. І п'яте, не забути. Амінь. І я так вірю, якщо ми маємо таке відношення до проповіді, до святого писання, до молитви, то ми обов'язково, друзі, обов'язково почуємо Боже Слово.
Я хотів би